Прокинувшись, ми виявили, що місце вчорашньої аеробіки трансформувалося в базар. Але селяни довкола нашого намета наче нікуди й не розходились. Тут же ми спостерігали цікавий тутешній звичай китайців снідати не в домівках, а на вулиці, походжаючи із сусідами. Майже всі довкола були з мисками і паличками. Доброго ранку. 8 червня ми розпочали в цьому гірському селі, де й ночували, де й засинали, зрештою, під цей двіжовий звук вчорашній. А зараз йдемо прати речі в річці, бо Марко тут облазив все, обчистив всі підлоги, весь асфальт. Ну, тепер треба це все випрати. Я вчора підгледіла, що місцеві жінки перуть речі в річці, то думаю, нині теж до них приєднатися. Китай наче пішов за економічним розвитком вгору, він посідає 3-є місце, тобто є передовою країною. Проте традиції в селах, особливо в горах, ще й досі збереглися ті, що були 50 років тому. Тобто люди як прали речі у річках, так і перуть далі. Вон, палицями вибивають, куртки перуть. Я б в житті куртку не змогла попрати в річці. Як вона її пере? Да. Добре, що я вчора вгледіла цю річку. Ми мали нагоду тут помитися. Бо, чесно кажучи, китайці такі ж, як індуси. Просто будуть стояти, втикати, але ніхто нічого не спитає, не запропонує, не спитає, туалет потрібно, чи може десь помитися, чи може навіть води. Ні, абсолютно. Будуть стояти, харкати, ржати і дивитися. Китайці. Аж поки ми не спитали, де у вас туалет, нам показали оцю от с***ню. А запах, який тут, це не передаш словами, краще не дихати. Слава Богу, що хоч щось нам показали, аби ми могли сходити в туалет. Ну, а взагалі китайські села – це такі бетонізовані села. Тобто це не такі, як українські, вони вузенькі, маленькі. І все бетон, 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 бетон. Лише трошки є грядочок. І багато будинків 2-3 поверхів. Не такі при землі, як наші, а високо в небо тянуться. Вісім кілометрів на передачі 1-1. Таке вас чекає на дорозі від міста Хуаншань до міста Чжоу. Володя сказав, що підйому 8 кілометрів. Так от, весь цей час я їду і відраховую, аби хоч подумки наблизитись чи радше пришвидшитись до того перевалу. Ось зараз мій велокомп'ютер показує, що ми вже пройшли 6 кілометрів 790 метрів. Себто ще залишилось 1 кілометр 210 метрів до перевалу. Так, це надзвичайно красиво. Але, скажу чесно, ми не сподівались тут таких підйомів. А он там, далеко в долині, те село, де ми ночували. І навіть той міст, він був поруч біля нас, вказує на те місце, де ми ночували. Оу є! Я бачу найпрекрасніший дорожній знак.
Щоразу, коли ми десь зупиняємось, наприклад, варимо обід, то кожного разу збирається комісія в кількості пів села, ціле село або кілька чоловік. І от зараз знову прийшли перші 5 членів комісії, щоб переконатися, що в нас готування обіду йде благополучно і так, як треба. Комісія збільшилася. Напевно, хтось в Пекіні сказав, що треба терміново доїжджати, тож тепер їх 12. Шпиляємо, так. Марко, все добре, це дощик. Це дощик. Я куртку вдягаю. Давай, бігай. Тут. Оце нас накрило, люди добрі. Так гарно їхалося, а тут хиряк і дощик. Причому конкретний. То що, ми назад в село вертаємося? Вертаємось десь 1,5 кілометра до села, бо невідомо, чи надовго цей дощ, чи ні, щоб дуже сильно не змокне. Поки доїхали до села, дощ перейшов. Проте ця місцина виявилась цікавою, і ми просто прогулялися по селу. Але скоро виявилось, що змокнути цього дня нам таки доведеться добряче. Під цим дощем увечері ми дісталися невеличкого містечка, де знайшли готель, аби висушитись і відпочити. Ну а після такого дощу треба це все вимити. Бо коли їдеш, воно так тріскає, хляпає, все в болоті. Звісно, воно вже не таке красиве і чисте, як було нове, але хоч трошки, та й відмию. А зараз ми в місті Чужоу, на дворі падає дощик, і ми знову стали в готель, бо тут ніде не станеш з наметом. І ми в готелі Мінджао. Зрештою, він зроблений так дуже непогано, і, напевно, в моєму рідному Стрию це б вважався елітний готель, бо є хороша велика плазма, пишний коричневий стіл, досить велике ліжко. Ванна теж дуже хороша, йдемо, я вам покажу. Душова кабінка досить велика, напір води гарний, хороший, унітаз непоганий, не смердить, все добре. Але китайці то такі срачуни, як можна обрізати нігті на килиму? Я цього не розумію. Так от, коли ми сюди прийшли поселятися, я відразу, бо ми перед тим, як поселятися, передивляємося кімнати, аби не було запаху від куріння, тут, слава Богу, його не було. Але тут був такий засраний той килим. Я кажу, можна іншу кімнату, тут брудно.
Показали мені іншу кімнату, а там килим був ще страшніше. Отут все було в нігтях обрізано. Волосся такими кусками китайського, чорного волосся. Я ледве випросила прибиральницю, аби прийшла тут попилососила. Ну, вона прийшла так в'яленько щось потицяла. Я кажу, ні, у мене дитина тут буде лазити. Давай мені сюди пилососи. Десь півгодини зайняло, щоб я вигрібла всі ці волосся, всі ці нігті, і тепер більш-менш можна тут бути. В Китаї вийшов закон про заборону куріння в приміщеннях, а всюди в готелях, в ресторанах, в вокзалах висить знак «No smoking» англійською і китайською. Але біля цього знаку стоять круті китайці і всім показують середній палець, бо вони курять. Це тільки в Китаї ми можемо спостерігати щодня таку або подібну картину, коли в одному кафе присутнє ось це і попільнички на столах. Чесно кажучи, тотальне куріння виявилось для нас найбільшою із 3 несподіванок в Китаї. Запах тютюнового диму ми відчували тут майже постійно, бо китайці курять скрізь. На вулиці, в приміщенні, в ліфтах, навіть охоронці в готелях і водіїв таксі. І враховуючи присутність малюка Марка, можна сказати, що це стало для нас відчутною незручністю в цій країні. А гляньте, як вони бичкують свої цигарки. Гарно? Дехто бичкує в ліжко чи ще кудись. В попередньому номері, що мені показували, було саме таке. Ще однією несподіванкою для нас стало майже фанатичне захоплення китайців азартними іграми. Найпопулярнішими з них є карти, китайські шахи і гра під назвою «Манджонг». Китайці грають завжди і скрізь, де лиш випадає можливість. Тут є й організовані місця для масових ігор, турнірів. Нерідко навіть в номерах готелів замість звичного стола присутній лише гральний стіл. А третьою несподіванкою для нас виявилось дуже інтенсивне споживання м'яса. Воно в Китаї буквально на кожному кроці і в усіх можливих формах. Вчора я купила один дуже такий смачний пляцок у вигляді паляниці. Я подумала, це просто корж. Але коли я взяла його в руку, то він такий добрий кілограм важив. І коли ми його вчора їли, він був надзвичайно смачний. Солодкий, купа сухофруктів, горішки, родзинки, таке тісто, як у пряника. Лишили ще на сьогодні, аби хоч розтягнути задоволення. І ось Володя їсть, а потім каже: Ярино, я тобі хочу щось сказати. Кажи, ти знаєш, що там всередині? Каже, то не вже м'ясо, бо ж вони в усе додають м'ясо. А він каже: сало. Нас пригостили цукерками, і серед них одна ось така дуже мила цукерка. Ми розмотуємо, а там здогадайтесь, що м'ясо, біф, тобто коров'яче, теляче м'ясо і дуже перчене. Отакі в Китаї цукерки.